Руський мір у Дніпрі. У музеї АТО відкрили нову виставку. На ній мотлох російських окупантів, зокрема і ржаві шоломи, брудна форма та гнилий сухпайок. Проте звідки у організаторів все це сміття і який експонат вони вважають найдивнішим, Даниїл Ніколаєнко розповість. Тільки нещодавно вони збиралися взяти Київ за 3 дні, а сьогодні їх військове сміття стає посміховиськом для українців. Усе це організатори змогли зібрати на деокупованих територіях і в зоні бойових дій. А деякі експонати – це подарунки українських бійців. У нас є певна колекція і частину її ми вирішили, що треба експонувати. Тобто всі знають добре, як виглядають зараз наші агресори. Наші окупанти, а тут можна доторкнутися до їхнього побуту, подивитися взагалі, з чим вони сюди прийшли, набратися сміливості, щоб далі воювати і перемагати. Експозиція «Руський мір» готувалася майже від початку повномасштабної війни. З кожним метром звільненої української землі поповнювалася колекція музею. Організатори мають трофеї з Харківщини, Херсонщини, Луганщини та Донеччини. За весь час повномасштабної війни музей зібрав документи, статути, прапори, газети, журнали, особисті речі, аптечки, їжу та шеврони окупантів. І доставати ж можна, як я і казала. Взагалі, от подивіться, як вони позначають оце. Наприклад, у них, от, якщо бачили, наші, да, туристичні балончики з газом, вони це просто газ, у них це газ РФ буде. Тобто це виключно їхній газ і їхнє це на консервах Z і V. Тобто скрізь це позначки про те, що вони учасники спецоперації. Он той русський Іван-чай. Ну, тобто в них є все. Але найдивнішим експонатом організатори вважають поліцейську дубинку. Робітники знайшли її на Харківщині. Це, на думку працівників, показує зухвалість, з якою росіяни прийшли на українську землю. Вони вже все стухли. Да, сину? Угу. Хочеться жити спокійно. Ти спать ложися, боїся, куди воно прилетить. Кожну ніч. Це як-то отак от. Не спим ночами. Так же, як і всі бігаємо. Дніпро зараз став транзитним пунктом для багатьох військових, які їдуть з фронту. На таких особливих гостей виставка створює особливе враження. Олександр воював у Бахмуті. До всього російського має зневагу та відчуття огиди. Я сам воював тільки після ранення в Бахмуті теж. Получив ранення. Ну, зараз все ходимо з сім'єю. Радше живий остався. Багато побратимів повмирало. Чесно, от було це цвіт оцей, мене вже отак. Взагалі за Росію взагалі слова не хочеться навіть чути там. Ходю, показую там дітям, щоб розуміли, щоб бачили. Вони розбиралися, щоб де Кацапа, де Україна. Музей АТО працює з вівторка по неділю. Вхід вільний. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».